Чат, знаєте, що я вам покажу? Я вам цього ще не показував, цю стратегію, але тепер ви її побачите. Я все думав, коли її краще показати, в відосі чи не в відосі, чи просто не показувати. І самому обузити рейтинг. Я вважаю, що час настав. Такого ви ще не бачили. Те, що я вам покажу, це таємна стратегія. І тепер уважно дивимось, що я буду робити. Ця стратегія дісталась мені у спадщину від прадіда, цього ще не бачив цей світ. Блять, я не закупився. Цю стратегію я думав нікому не показувати в цьому житті, але я думаю, час настав. В принципі, можна розчехлити пацюка, показати вам його справжню силу, але нам для цього треба допомога. Що вона робить, я не знаю. Нормально. Непогані муви від даного гравця. Ми б'ємо баф, забираємо його кару, б'ємо хілку, виходимо на мід. Ось наша стратегія. Натиснув би я ігнайт, до речі, я б його вбив, але так як я криворуке і нічого не вмію, я отримав поїбало і, скоріш за все, зараз здохну від пташок. В цьому ви зрозуміли, що я хотів зробити. Тепер мені доведеться, скоріш за все, на базу йти, тому що я трохи це обісрався. А, у мене навіть не вистачає дарксів. А, ну нічого, ми почекаємо. Це теж по стратегії. Купуємо кільце, щоб бути модним, і йдемо знову в ліс. Да, от раніше смайт хілив від мобів, тому раніше, я ж кажу, мій прапрадід зміг це придумати ще коли смайт хілив від мобів, тому було набагато легше. Але стратегія, не та й стратегія, що вона повинна працювати в будь-яких умовах. І як ви бачите, вона зараз працює. Мід у нас виграний. Тут зараз Амуму забирає краба. Не забирає краба, значить ми забираємо краба. Фарм не головне на твічі, розумієте? Фарм це не головне, головне отримувати задоволення. Мій дід завжди так казав. Дивимось на топ, натискаємо інвіз і якби починається. Ну ладно, це не важливо. Вибили тут флеш, вибили там флеш. Це означає, що стратегія все ще працює. Якби ми живемо від бафа до бафа. Стратегія називає, так і називається, до речі, від бафа до бафа. Мій прапрадід, до речі, був англомовним, тому він це називав from buff to buff. Дивіться, ми один раз сходили на мід, а наш Владимир вже 2-0. Ми вже вибили флеш у Арі, ми вже вибили флеш у Мордекайзера, вибили флеш, виходить, вже у Амуму. Бо Владимир це зробив. Тепер наша задача знову шукати їжу. Як ви знаєте, раніше були часи не дуже ситні, тому ця стратегія народилася із сумних часів, коли доводилося шукати їжу. Саме тому... Ігнайт натискаємо і залишаємо кіл... Так, щось підлагало, коротше, трохи. Йдемо на червоний баф. Натискаємо знову інвіз і йдемо на мід. Бачимо, як вона спорталиться. Робимо ось так, ось так, ось так, ось так. І єшку. Вона все одно хотіла на базу, але таким чином ми вкрали у неї час. Вкрали її терпіння. Ні, ну тут очевидно, тут якби Люкса з Люціаном повинні були підійти. Це доволі очевидно, бо просто, ну реально не додумались, блін. Да. Ну нічого, буває. Як казав мій, знову ж таки, прапрадід, він ніколи не здавався і завжди йшов до останнього. Яка б погана ситуація не була, він завжди вірив у перемогу. І ніколи не здавався. Бився до останньої каплі крові. Тому це буду робити я. Ось так от це робиться. Угу, ну так. Дивимось на топі Мордекайзер. Так, ну Мордекайзер... там вже айдем. Добре. От бачите, ми один раз прийшли на мід. Один раз. Владимир вже 3-0. Якби розумієте, наскільки імпактово виглядає щур у очах Владимира, в першу чергу. В другу чергу вже вороги, бо вороги насправді досі не розуміють, наскільки я сильний.
Ні, ну Атрокс у нас бездарність, да. Але ми не здаємось. Ми завжди граємо до кінця. Головне пам'ятати головне правило. Від бафа до бафа і ніколи не здаємось. Два головних правила. Робимо упор на Вадимірі нашому. Вадимір у нас якби буде основною силою нашою. Дивіться. Ось так. Ого. Пока. Стратегія працює, як ми бачимо, можемо переконатись. Я її вирішив показати в світ, тому що час настав. Мій прадід казав, що коли час настане, ти це зрозумієш. Я думаю, час настав, я це відчув. Забираємо знову краба. Краб це теж, до речі, баф, насправді. Баф до ваших годин, тому живемо від бафа до бафа. Так, бачимо на боті, під щось відбувається, ми йдемо на бот. Тому що треба шукати їжу, як я і казав. Звісно, в наш час, можливо, їжа для вас не проблема, але час, який жив мій дід, це було доволі проблематично. І цього смінятись не треба, тому... Ну, ні, на Атрокс взагалі бездарність повна. Купуємо айтем. Зуб. Зуб прадіда називається. Айтем. Купуємо кінжалик, кухонний ніж. І, в принципі, йдемо знову від бафа до бафа. Буду постійно повторювати. Увага на мій мід. 5-0. Було достатньо одного ганга. Одного ганга і вже настільки нереальний результат. Ну, цьому Атроксу, в принципі, 10 гангів не допоможе, тому... Але ми не здаємось. Як ми бачимо, у Вадиміра все добре. I go off by. Ну, це, до речі, найгірший ворог мого прадіда. Тому, то, якби, не дивуйтеся. У нього просто, знаєте, травма. Знаєте, коли реально психологічна травма. Він колись просто дуже багато разів програвав проти діда. І він зараз впізнав цю стратегію. Але нічого, нічого. Це буває. Ця людина показує слабкість. Вона показує, що вона психічно, не сильно психічно. І нас це не повинно тривожити. Да, я ж кажу, це людина, яка постійно програвала моєму дідусю, і він згадав, от у нього, знаєте, от коли прям флешбеки, от у нього реально флешбеки, йому дуже неприємно грати цю гру. Але він досі не розуміє, що я за нього, а не проти. Не страшно, ми граємо з Вадиміром. Знаєте чому? Знаєте чому ми граємо з Вадиміром? Тому що мого дідуся теж звав Вадимір. Отак. Головне це у всьому підтримувати. У всьому підтримувати свого тімейта. І вірити в нього головне. Головне вірити. Ми рухаємось за Вадиміром. Він нам допоміг підбити краба, бачите? У нас є налаштоване ментальне розуміння один одного. Допомога. Прадідусь допоміг нам, а ми допомогли йому. Так цей світ і працює. Атрокс нікому не допоміг і його виїбало в сраку. Отак це і працює. Так, ми стоїмо, ми нікуди не відходимо від нашого улюбленого тімейта, тому що в цьому і полягає наша сила, у тому, що ми разом. Ми віддали своє життя за те, щоб у нього було все добре. Бачите? Віримо, просто віримо. Ми дивимось і віримо в нього. Не бійтесь віддавати своє життя за хороших тімейтів. Я вам це не розповідав, для мене це болюча тема. Як ви думаєте, як помер мій прадід? Він віддав своє життя за мене, да. Була дуже складна ситуація, і він вирішив, що його час настав. Він вирішив, що я нарешті став сильніший його, тому ми не боїмось. Довіряємо нашому діду. Довіряємо, до кінця, довіряємо. Довіряємо. Пані закапуєш і закапуєш. В якому пані закапуєш? Я розповідаю життєву історію. You suck, specially the red. Коли вороги починають з вас гузувати, знаєте, ви робите все правильно. Так, тімейт на базу. Ми теж на базу. Розвертаємось моментально з тімейтом. Одночасно розвернулись. До кінця. Віримо в нашого Вадиміра. Віримо, ми в нього віримо. Чат, ми в нього віримо.
Довіряємо, довіряємо йому. Довіряємо. Все так треба. І він все одно хотів на базу, ви пам'ятаєте? Він все одно хотів на базу. Він забрав з собою Варуса. Нагадаю, це все через один ганг. Ми один раз загангли і такий результат. Далі купуємо шляпу прадіда. Рабадон — це його прізвище, до речі, було. Володимир Рабадон. Віримо, віримо, віримо. Сила в наших руках. До кінця, до кінця, до кінця. Віддаємо своє життя. Ладно, це добре. Перша помилка. Це перша наша помилка. Ми були не з Володимиром разом. Але хто не помиляється, той не живе. В цьому мудрість... Цюк, в тебе немає прадіда. Ну так, да, вже немає. І що в цьому смішного? Я не зрозумів зараз. В цьому є щось смішно? Смішне? Ну тобі реально смішно з цього? От мені, наприклад, не смішно. Абсолютно нічого смішного в цьому немає. Так, все, ми з Володимиром, ми до кінця. Ходимо за Володимиром, віримо в Володимира і допомагаємо Володимиру. Віддаємо своє життя за нього. Те, що він придумав цю стратегію, це... Тепер всім відомий факт. От всі знали, що ця стратегія колись існувала, але ніхто не знав, як її правильно грати. Ніхто не розумів, що конкретно робив, але вона у всіх була в голові. Всі розуміли, що ця стратегія існує, і колись її нею користувалися, але ніхто не міг її відтворити. І навіть коли Володимира крали в ульту Мордекайзера, ми йому довіряємо. Навіть якщо він помиляється, в цьому немає нічого поганого. Так, а тепер якщо серйозно, якого хуя єдиний, хто, блядь, вбив тут персонажа, це я. Report everyone. Ладно, прадіда не існує, чат. Я вас наїбав. Прадід би не став таку хуйню казати. В нього склероз? Блін, точно. В нього склероз. А я забув. У мене ж теж склероз, до речі. Я забув те, що в нього склероз. Точно. Точно, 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 да-да-да, все правильно. Дуже дякую, що ви мені нагадали. Все правильно, правильно. Дивіться, одразу, ну, все. Ми згадали, тепер ми перемагаємо. Ми перемагаємо. Головне вірити. Головне вірити і не переставати вірити. Я піддав сумніву сили прадіда. Я піддав сумніву, і у нас база, блядь, падає. Ну якого чорта? Так, за прадідом, за прадідом. Допомагаємо прадіду, віримо в прадіда. Все. Один раз, розумієте, наскільки це сильно? Один раз ми не повірили, і все стало настільки погано. Не нехтуйте силою цією, не нехтуйте. Тепер ми знову чекаємо. У нас є 30 секунд, щоб помолитися за прадіда. І він дасть нам сили. Дасть нам сили свого капелюха. Я відчуваю силу. Я дійсно відчув силу. Ви повинні дуже шанувати прадіда, якщо хочете, щоб ця стратегія працювала. Інакше вона взагалі не працює. От дивіться, от хтось не шанує зараз. От конкретно зараз дивіться. Хтось один із команди не шанує прадіда. Він наполовину, бачите, частинка. Частинки капелюха не працює. Частинка капелюха не працює. Чому? Чому хтось не шанує його? Не розкривається повний потенціал капелюха. Розумієте? Це жахливо. Але ми не перестаємо вірити. Ніколи в житті. Ніколи. І навіть коли прадід мертвий, ми йдемо до кінця. Ми не здаємось. Ніколи не здаємось. Так. Ні, нас не обходить. Нас це не обходить. Неважливо. Хтось один не поважав. Не поважав силу. Хтось один не поважав. І ви розумієте, наскільки сильно це вплинуло на результат цієї гри?
Тотальна неповага, тотально. Тепер буде стратегія називатись «Дух прадіда», тому що ту стратегію він придумав ще коли він був живий. Дідусь навіть з того світу зміг придумати дану стратегію. Який же я клоун повний, ладно. Від червоного носу, якщо люди заходять, хоч щось зрозуміло. Короче. Це все для чого я це хотів зробити. Стратегія полягає в тому, щоб спочатку здаватись слабким, немічним, нездатним ні на що. Але в самому кінці бути спроможним на будь-що. І показати, що всі навколо не вірили в вас. Як я казав, спочатку здатись слабким, немічним і ні на що не спроможним. Це те, що робив мій прадідусь. Як ви думаєте, що сталося потім? Ви побачите, що сталося. Головне, зробити так, щоб ваші вороги повірили. Те, що ви дійсно такі слабкі. Але потім, в необхідний момент, перегорнути все розуміння сили і слабкості. Дідусь, нам піпками програли, дід. Ні. Ти забув, що я тобі казав? Віра. Це найголовніше, що ти повинен затягнути. Віра у силу. Віра у тімейта. Віра в те, що тімейт перестане, блядь, фідити на топі. І на боті. Як ви думаєте, вороги все ще думають, що ми слабкі? Я думаю, да. Я думаю, вони все ще нас дуже недооцінюють. А це означає, що стратегія працює. Найголовніша сила знаходиться у вас в голові. Знову ж таки, стратегія працює, вороги сміються вам в обличчя, це не важливо. Важливо те, що буде відбуватись тоді, коли ви пробудете справжню силу. А справжня сила пробуждається прямо зараз. В цьому сенс стратегії дух прадіда, тому що прадід – це дух. Да. І він може... Він не матеріальний, розумієте? Він лише в голові. Вся сила у вас в голові. Ми показуємо, хто насправді домінує на цій карті і у кого сила, вся сила в руках. Це абсолютно не важливо. Ці стратегії мого прадіда полягали в тому, щоб ніколи не здаватись і завжди йти до своєї мети. Ви впали, ви встали і пішли далі. І не важливо, скільки разів ви впали. Головне, скільки разів ви піднялись. Зовсім скоро ви зрозумієте, що ця стратегія насправді ще більш могутня, ніж попередня. Насправді ще більш геніальна і ще більш, як виражається молодь, трендова. Тепер ворогам не так смішно, ви бачите там. Ви це бачите. Я думаю, всі помітили, що тепер ворогам не так смішно. А чому, блядь, не натискається кнопка? Ні, ну це вже якийсь додос пішов, там стрімснайп, додос, що там ще. Коротше, це вже не рахується.
мама! Ладно. Ні, ебать, а що так боляче? А, там 700 пасивки, так у нас топ нафіжений. Але ні, мені навіть впадло вже. Все, мені пухує. Це стратегії не існує, чат, я вас наїбав. Стратегії насправді не існує. Стратегії не існує. Прадід все ще існує, до речі. Тобто перша стратегія існує 100%, а друга стратегія це я придумав. Кажу, як є, чесно. Другу стратегію придумав я. Я приймаю те, що вона не настільки працює, наскільки не настільки працює, наскільки працює перша. I am everywhere. Вибачаюсь, я спілкувався з прадідом. Він назвав мене бездарністю і післав нахуй. І щоб ніколи більше в житті не використовував його стратегію. Я вибачаюсь.